Нацбручанський футбольний край. Цьогоріч гусятинські команди вже в 26-те боролися за Кубок району з футболу. Варто зазначити, вперше в історії Незалежної України змагання відбувалися не в районному центрі на гусятинському стадіоні «Збруч», а поза його межами – на Хоростківському полі «Харчовик». Щодо юних футболістів, то вони дебютували в змаганнях за Кубок мрії. Футбол – це гра для глядача, і потрібно виносити його до кінцевого споживача і проводити його на різних стадіонах гусятинського району. Сьогодні відбуватиметься гра, гратиме Олімпія Клювінці, Зоря Хоростків. Перед цим тут зараз відбувається гра їхніх юнацьких складів на Кубок, де я знайшов співпрацю і розуміння з Агрохолдингом «Мрія», який саме разом з федерацією закупили призи. Агрохолдинг «Мрія» неодноразово долучається до різних спортивних свят, які проходять в районі. Напевно, що найбільшу підтримку то є в нас футбол, оскільки він є в районі найпопулярнішим. Агрохолдинг «Мрія» долучився як і до Кубка району дорослих команд, а також, і ми бачимо, зараз грають діти, також було профінансовано цей фінал Кубка дитячих команд. У протистоянні зустрілися команди «Зоря», учні Хоростківської школи номер 2 і «Олімпія» із села Клювинці. Суперникам доводилося боротися за першість і раніше. Тоді перемогу із рахунком 5-2 здобули клювенецькі футболісти. Цього разу, в основний час, їм забити у ворота господарів не вдалося, але і не пропустили м'яча у свої. Вирішували, хто ж кращий у серії післяматчевих пенальті. Із перевагою у 2 голи кубок отримала команда гостей із села Клювинці. Голкіпер «Олімпії», який не дозволив забити у свої ворота з 11-метрової позначки, отримав також відзнаку «Кращий гравець команди». Три рази віддав. Ні одного кожен не пропустив. Ну, страшно стояти, але гадаєш, та й кидаєш, та є, підбиваєш. Суперник доволі був сильний, але, як сказати, переможе все сильніший. І кращі наші гравці, тому що вони все спішили. А наші грали взагалі чого. Всі футболісти отримали медалі і призи від спонсора – компанії «Мрія». Додамо, наступного року у таких юнацьких змаганнях планують задіяти школярів із всієї Гусятинщини.